Сьогодні у нас у студії голова Національної спілки журналістів України Сергій Томіленко. Доброго ранку, пане Сергій. Сьогодні Міжнародний день солідарності журналістів і хочеться поговорити. У нас, друзі, зараз прошу звернути вашу увагу. Є ось такий журнал, де показана статистика нападів на журналістів. І фізичне втручання, і агресія. І от, якщо я не помиляюсь, за минулий рік 77 нападів відбулося, так? Дійсно, да. Ми говоримо про те, що, на жаль, в Україні на неприпустимому високому рівні є саме от рівень фізичних атак, бо фактично, коли ми в контакті перебуваємо з нашими міжнародними колегами, з представниками європейських спілок журналістів, то для них це дикі цифри, що десятками вимірюються саме не просто кейси, там, перешкоджання, не пустили на прес-конференцію, не кредитували тощо. А саме ми якраз говоримо зараз про найвищий рівень небезпеки, це саме застосування сили до журналіста. Це може бути різна форма, вибиті мікрофони, штовханина, спалення автомобілів, спалення редакції, які є. І, на жаль, ми якраз говоримо, що в Україні кожні 5 днів трапляється інцидент от такої грубої застосування грубої сили до журналістів. Угу. Це неприпустимо, і, ну, і відповідно ми і говоримо. І дійсно, от сьогодні одна з таких дат, коли журналісти говорять про солідарність, про об'єднання, якби про взаємопідтримку з тим, щоб ми захистили наші права. І одне з наших прав – це право, ну, якби вільно займатися нашою професією. Бо якщо журналіст буде розуміти, що його можуть побити, чи при виконанні безпосередньо на місці події, чи за як помста за його матеріали, то тоді фактично це буде означати включення механізмів самоцензури, бо журналісти будуть редакції говорити, що ми будемо брати за небезпечні теми, ми не готові, журналісти будуть йти з професії, а в підсумку фактично суспільство втрачатиме, ну, якби доступ до інформації, це ж зазіхання не на одного журналіста, фактично. Це зазіхання направлено на всю аудиторію. І, відповідно, свого часу, на жаль, от ми говорили з вашими колегами, на жаль, в 2018 році була дика фізична атака на вашого колегу, пана Коваленка з Кривого Рогу, який кореспондент інформагентства «Правда тут». Його жорстоко побили, зламали дві ноги, там голову якби покалічили, він лежав в лікарні. Відповідно, знову ж таки, ми теж говоримо, привертаємо увагу, що все-таки ми закликаємо політиків, правоохоронців, державу ефективно захищати журналістів і захищати права людей на доступ до інформації. Ну, ви знаєте, пане Сергій, от чим більше є інформації з приводу того, там, фізична розправа над журналістами, тим більше це вражає, тому що журналіста прийнято вважати як четвертою гілкою влади. І, на вашу думку, чому саме ось відбуваються ось ці фізичні розправи над журналістами? Це спосіб залякування і тримання всіх під контролем? Чи це... Ну, дивіться, це кілька складових. З одного боку, ми говоримо, загалом, у нас суспільство перегріте і високий ступінь агресії. От взагалі, між громадянами навіть, там, десь в магазині починають, там, в транспорті, ми бачимо, що, на жаль, поріг от чутливості культури серед громадян, він низький. І, відповідно, це вже провокує от таку атмосферу розбору, грубо кажучи. З іншого боку, ми говоримо, що, на жаль, в Україні, ну, є таке поняття, як безкарність. Тобто, знову ж, нападники або потенційні нападники, люди, які думають перешкодити роботі журналістів, вони для себе, ну, починають згадувати, були вбивства журналістів, наприклад, були вже побиття, там, спалення якісь. А яке покарання було? І чи розслідування ці справи? І якщо немає цього стереотипу, що якщо порушив право журналіста, його загалом громада, держава захистить, і нападник вагоме покарання, то тоді не буде цього запобіжника, і тоді дійсно будуть оці емоції, чи у громадян, чи ми говоримо, коли карантин, карантинні обмеження, там, власники там магазинів, які кидаються знову з кулаками. Фактично, це ж мета, яка знову завадити поширенню інформації, намагання контролювати ту інформацію, яку от журналіст буде транслювати. І, відповідно, ось ця сила. Але якщо буде в нас в суспільстві от достатня кількість прецедентів покарання, то тоді, звичайно, кожна людина буде зважувати, чи готова вона, що це може термін ув'язнення, це великий штраф, це інші якісь дискомфорт.
От. Але ми знову ж таки працюємо, в нас є обережний діалог з Міністерством внутрішніх справ, Національною поліцією, Генеральною прокуратурою України. Ми не, теж не абсолютизуємо, не говоримо, що зовсім там Україна дике поле, де зовсім ну, якби і влада, і політики тільки заохочують напади на журналістів. Ми намагаємось, і в нас є певні прецеденти, от, наприклад, в Одесі в лютому, і ми це дійсно дякуємо Нацполіції. У лютому був випадок, коли знімальна група місцевого телеканалу пішла на базар, один з одеських ринків, і знімала торгівлю під акцизними цигарками чи безакцизними, оцю нелегально. І на них її перешкоджали, нападали, били по камері, били по оператору. І фактично Нацполіція забезпечила в рамках одного місяця, на початку місяця трапився інцидент, розслідували, передали до суду, і суд одразу, знову ж за цими матеріалами, зробив вирок, та сторона прийняла, і фактично ми маємо прецедент, що нападник отримав 2 роки умовно за напад на знімальну групу. Зрозуміло, що це не зовсім там, це не позбавлення волі, але це все одно, це відчутне вже покарання. 2 роки умовно за те, що кидався на знімальну групу. І от ми б хотіли, що в випадку, коли от такі будуть агресії або якісь інциденти, щоб оперативно і розслідування, і був прогрес, і покарання. Ну, це чудово, коли ми можемо казати про те, що нападника притягнули до відповідальності. Проте бувають такі ситуація, коли журналісти, на жаль, не змогли кривдника притягнути до відповідальності. Хочеться от дізнатися вашу експертну думку, як правильно у цій ситуації діяти журналісту, як намагатися привернути до відповідальності? Ну, дивіться, тут же ж кілька є ще варіантів. По-перше, самі журналісти і ЗМІ, якби головний запобіжник для журналіста, от базовий, який ми говоримо, це намагання дотримувати стандартів журналістики і чесно виконувати свою роботу. Зрозуміло, що журналісти не ідеальні. На жаль, в Україні ми говоримо, що хронічно є проблема економічно, якби безгрошів'я ЗМІ. От у нас цей дефіцит економічної свободи, і відповідно більшість ЗМІ або багато ЗМІ, вони завдячують своєму існуванню донорам, засновникам, власникам, які в свою чергу певною мірою розглядають це як засіб впливу або якісь, що буде десь висвітлена їхня діяльність або інше. Але, знову ж таки, я веду мову, що визнаючи ось ці реалії, кожен журналіст теж повинен розуміти, якщо він буде працювати винятково, як в службі типу от такого інформаційного захисту і обслуговування окремих політиків, то, звичайно, це вже група ризику, що тоді опоненти можуть застосовувати сили, і тоді ось ця вся агресія. Якщо журналіст все-таки, він дає точку зору для всім сторонам конфлікту, він готовий вислухати, він робить цю всю роботу, то вже це тоді до журналіста буде ну, поважніше об'єктивно ставлення, і частина агресорів якби не буде кидатись. Водночас ми закликаємо так само у випадку, коли вже трапляється такий інцидент, перешкоджання, недопуск, не обов'язково це мегафізична агресія, журналістам не мовчати, привертати увагу до цих всіх випадків, інформувати спілку журналістів України. Ми готові залучати Нацполіцію, Міністерство внутрішніх справ. Все одно через навіть поголос, через соцмережі, через взаємо, от ми починали з солідарності, ми маємо все одно не миритися з порушеннями прав журналістів. На жаль, ми говоримо, що в Україні ще, ну, якби журналістська солідарність, вона, на жаль, слабка. А журналісти... Чому так? Дивіться, з одного боку, наша професія конкурентна, і кожен журналіст кожного ЗМІ, він вбачає в іншому конкурентів. А з іншого, знову ми повертаємось, великий вплив політиків. Я вважаю, що здебільшого політики винні за те, що журналісти настільки роз'єднані. Бо, знову ж таки, коли ми говоримо великі медіа, великі якісь групи, інші, вони все одно перебувають в політичному якомусь фарватері. І той, та політична сила має певні впливи і на один канал або на одні медіа, ті на інші. І частина, ми бачимо журналістів, вони вже проймаються. І вони виходять або ведучі в телеефірах, в телешоу. Ми бачимо, що вони вже не об'єктивно якось так ведуть, а вони фактично як певні глашатаї політичної там
там за попереднього президента прихильники, а хтось прихильники нинішнього, а хтось інше. І вони вже собі це дозволяють. І відповідно це означає, що тоді, коли трапляється біда у когось із журналістів із інших медіа з іншими там політичними можливо віяннями, то ці не будуть, бо це ті неправильні журналісти, а ми правильні журналісти, або ті погані, а ми гарні. І неготовність все-таки об'єднатися в кризові ситуації, вона послаблює всіх, бо немає правильних, неправильних журналістів. Є журналісти, працівники ЗМІ, які працюють в Україні за українським законодавством, так, в правому полі. І ми говоримо, якщо журналіст або ЗМІ порушило законодавство, є море правоохоронних органів, спецслужб, всіх підряд, проводьте кримінальне розслідування, регулятор вивчайте, всі вивчайте, ідіть до суду чи через якийсь спосіб пред'являйте претензії. Але не можна заохочувати, щоб з кулаками бігли, били камери, казали, що це погане українське телебачення, телеканал, чи погане агентство, чи погана газета. Тобто, а у нас ось ця вся дискусія є, і відповідно ми можемо навести приклади, коли спочатку одні журналісти, одно відоме національне інформагентство, по суті, заохочували, як чудово, що одні певні патріотичні радикальні сили побили вікна в один телеканал, потім побили дівчину з другого телеканалу, а потім, коли були вже парламентські вибори в Україні за цей, чи президентський 19-й рік, то прибігли ці радикали, правильні, патріотичні, і покалічили трьох людей із цього інформаційного агентства, які пишалися і пишаються, що вони патріотичні спрямування, що вони якби віддані там державотворці. То знову ж таки, непокаране зло, воно не контрольоване. Не треба думати, що якщо побили неправильних журналістів, то завтра ці, хто побили нападники, не прибіжать в вашу редакцію і не потрещать ваші вікна. Тому тут виходить також тонка досить межа, тому що сьогодні ми можемо казати, що вони неправильні, а завтра самі ми стаємо неправильними. Правильно. І нас відкривають полювання. То я ж і видумував, то ми не заохочуємо цей поділ. Ми говоримо, є правове поле, є знову ж міжнародні певні стандарти. Звичайно, ми визнаємо, Україна жертва російської агресії. Так. Відповідно, в цьому полі теж є більша відповідальність і у журналістів, відповідальність у влади захищати Україну. Водночас це не дозволяє якби наліво-направо чіпляти ярлики, відповідно, якби позбавляти право. І якщо застосовується мандат Нацбезпеки, застосовується політиками, людьми в посадах для захисту України, то це ж означає, що вони повинні одразу відзвітувати в демократичній країні, що вони не зловживають засобами своєї влади для переслідування опонентів, для переслідування критики. І все, для захисту, да, світ це приймає. Відповідно, ми б хотіли, щоб Україна і посадовці, вони все-таки будували демократичну країну, яку приймають і шанують в серед цивілізованих країн, і що тут дотримується свобода слова. Якщо свобода слова буде заручницею політиків, бо хтось хоче втримати владу, хтось прийти до влади, інше, і журналістів за розмінну монету, я вважаю, що це неправильно, і знову ж таки ми повертаємось. Журналісти мають все-таки для себе визначити, що ми повинні зберегти професію, вижити в цій професії. Якщо ми будемо дозволяти, був попередній президент, його команда по-своєму ставилась до журналістів, ділила патріоти, не патріоти. Зараз нова політична команда. Так само ми бачимо, що замість того багато посадовців, міністрів, чиновників, вони повинні дякувати журналістам за критичні матеріали. Критичні матеріали – це не політичне переслідування, а це знову в інтересах громадян оприлюднюється, і тоді обов'язок чиновників звітувати. А ми бачимо навпаки, чи це розслідувач Радіо Свобода, ну, якого брендове. До речі, найчастіше підпадають під усякі утиски і напади. Так, да, ми говоримо, ну, звичайно, що є поважна команда, там багато розслідувачів, вони спеціалізуються на топ-корупції або на інтересі до високопосадовців з високою владою, і, відповідно, вони потрапляють. Але ж тут знову, ви ж подивіться, як і раніше цинічно говорили, що там не було бейджиків, або от зараз теж постійно говорять і правоохоронці, певні там офіцери і експерти, що можна знизити на журналістів, якщо вони будуть на спеціальних жилетках,
гвоздичками, що преса, і тоді за це. Але ми говоримо, важлива політична воля не заохочувати побиття журналістів або порушення їхніх прав. І коли були відомі оці кадри, коли журналісти приїхали знімати весілля сина генпрокурора до тогочасного, які бенкети були інші. Ми пам'ятаємо, журналісти-розслідувачі з Радіо Свобода спокійно ведуть зйомку, все, представляються, і бейджики висять, і брендовані мікрофони. Все це є, але тільки президент або перші особи почались там рухи якісь, то служба охорони почала, ой, я підвернув ногу, падає і штовхає журналіста, і відповідно інше. То в мене тоді питання, яких ще бейджиків треба? Вам же показали за 3 години і посвідчення, і бейджики, і візитки, все підряд, і це не врятувало. Тому тут головне, для того, щоб не було знову ж таки нападів, має бути принципова політична воля лідерів країни. А якщо ми зараз бачимо, ми не говоримо, що лідери країни або люди там з лідеруючої партії там безпосередньо б'ють журналістів. Але якщо вони словом заохочують, що не такі журналісти, погані журналісти, ви подивіться, вони поширили фейк, вони інші. Ну, тобто дуже легко вкидається. Простір соцмереж, він взагалі на сьогодні настільки полегшив ось цю всю образу, взагалі громадян один до одного, так само, як і до журналістів, до ЗМІ. І ми бачимо, що замість того, щоб міністри або топ-посадовці, нардепи, ну, якийсь коректний спосіб реагували на роботу журналістів, вони одразу, та це замовні журналісти, це замовне розслідування, це поверхово, вони не враховують. Як правило, знаходять усілякі виправдання. Пане Сергій, я дуже дякую, що ви розпочали ранок у нашій компанії. Спасибі. Я сподіваюся, що прийде той час, коли у нас все буде нормально. Ну, коли професія журналіста в Україні буде безпечніша. Так, абсолютно погоджуюся. Друзі, бережіть себе, не забувайте про те, що професія журналіста, вона, як правило, повинна бути без політики. Ми, четверта влада, ми повинні доносити об'єктивно матеріал. Ми працюємо на благо суспільства. Мене звати Максим Сербін, і нам дуже приємно робити для вас максимально корисний матеріал. А вам, я знаю точно, не складно підписатися на наш YouTube-канал, поставити лайки, написати приємний коментар.